zapasem, jak tam później pojedziemy, to zresztą pokażę ci. Ja mam tam takie swoje miejsce, gdzie... Ja też. Погода не позволяет, но я тоже хотел тебе показать место, куда мы ходили делать шашлык. Пекарня. Я даже хотел показать место там, где растут грибы. Я все еще помню, где грибы растут. О, открыто. Можем зайти. Может, позволю? Ну, попросим. Там есть пес? Нема. Dzień dobry. Tego nie było. Aha. A to ten. Ой, зобач, як там пекарня зараз вигляд. Добре. Цього не було. Тут були дві, так? Дві всі стоїть, як був. Ну, то я працював. Так, так. Тутай. Тутай. То не так. Ну, і то п'яти шани не було, напевно. Так. Що там є? Це зброти, магазин зброти. Ні. Ні? А, он, вот это наше окно, то сюда надо. Он там цей стомбик ходить. А, так що? Куда? Можна це було, то туалет, а з ним ще йдеш. Як це було? То є вище гумне. Гумне, вот. Гумне вище, сюди, сюди, сюди. І ось де це зала. А то те багазин. Так? Тут його, в тому помещенні грав. Тут є так? Так, ось це. Ось місце нашої праці було. Тільки, о, о, двір осталось. Дві. Дві. Там глубин, сюда, туда, сюда, и вот тут оно выглядит. Смотрите, пекарь. Что ты просували? Мачи клапер. Подхерзи. Дзинкуя бардзо, бардзо, дзинкуя. Мазакс. Шестка посуднялась. Да. Так, пекарь. To było główne wejście, tak? Tak, tak. Tak. I tu wchodziłeś tu, tak? W lewo i to twoje pomieszczenie. Bo tu moje pomieszczenie było. Aha. Tutaj my, zjeść był tenis. Aha. I grali w tenis. A tu byli drugie, inne. Aha, biura. А ходили мы здесь. Сейчас тут. Ага, тенды. Сейчас тут нема. Так? Нема, нема прейся, не. Хочешь, что пойдем и там зачем?
по 16-20.